Мукачівській громаді прощалися з полеглим героєм Михайлом Бадзо. Прощання з героєм, який загинув, захищаючи Україну від російського окупанта, відбулося сьогодні у його рідному селі Ключарки у Свято-Покровському храмі. Сьогодні, дорогі браті і сестри, Господь, начальник життя і смерті, зібрав нас в цьому святому храмі, щоб провести останню земну путь новопредставленого воїна Михаїла, який, як би казати, далеко, можна сказати, від своєї рідної землі, від свого рідного краю, віддав життя, захищаючи свою батьківщину. Старший сержант Бадзо Михайло Павлович народився 18 листопада 1977 року. Він служив у військовій частині А-44-47. 6 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання Михайло загинув, віддавши життя за свободу та незалежність України. Йому назавжди 46 років. Його як героя привезли на рідну землю, щоб його тут поховати, попрощатися з ним. Де він отримав життя, де народився, де хрестився, де виростав, і на цій рідній землі його поховають. У героя залишилася мама, дружина, два сини та донечка. Громада з глибоким сумом та болем у серці провела захисника в останню дорогу. Прощатися з Михайлом прийшли його рідні, односельчани, друзі та побратими. Прощається він від матері церкви, в якої отримав духовне рождення, тобто де хрестився в цьому храмі. І прощається від своїх рідних, від своєї матері, яка дала йому життя. Схиляємо голови в скорботі разом з рідними перед світлою пам'яттю полеглого військовослужбовця. Пам'ять про подвиги Михайла Бадзо житиме в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.